Чи знайома тобі ситуація? Синоптики попереджають про сильну магнітну бурю в найближчі дні. Що це за буря і чого від неї очікувати? З'ясуємо в цьому відео. Мабуть, найпопулярнішим сувеніром, привезеним із подорожі, є магніт на холодильник. Але вдома можна знайти й інші магніти. Магнітна планка на кухні міцно тримає ножі. Завдяки магнітам дверця та шафи щільно закриваються. Магнітні дошки широко використовуються для малювання і писання. А може в тебе знайдеться магнітний кабель для зарядки телефона чи магнітні пазли? То що являє собою магніт? Коли кажуть «магніт», то йдеться про постійний магніт – тіло, що протягом тривалого часу зберігає магнітні властивості. Наприклад, може притягувати металеві тіла. Навколо магніта існує невидиме магнітне поле, і саме через нього відбувається магнітна взаємодія. Постійний магніт є в природі. Це мінерал-магнетит або магнітний залізняк. Штучні магніти виробляють із різних сплавів. Наприклад, неодимовий магніт є сплавом неодиму, бору і заліза. Є магніти зі сплаву заліза, алюмінію, нікелю і кобальту. Назва цього сплаву – «алніко», утворена з частин назв компонентів суміші. Є тимчасові магніти – тіла, що проявляють магнітні властивості під дією сильного магнітного поля. Такий магніт ти можеш зробити вдома. Знадобляться постійний магніт, його можеш зняти з холодильника, і якийсь сталевий предмет, наприклад, ножиці. Якщо на деякий час піднести ножиці до постійного магніта, то вони намагнітяться, тобто будуть проявляти магнітні властивості. Перевірмо! Піднесімо ножиці до скріпки. Працює? Отже, маємо тимчасовий магніт, бо з часом магнітні властивості ножиць зникнуть. Є електромагніти, які під дією електричного струму створюють магнітне поле. Де їх знайти? Дивись відео про електричні явища. Магнітне поле навколо магніта нерівномірне. Сильніша магнітна взаємодія виявляється біля певних частин – полюсів. Будь-який магніт має північний полюс, який позначають англійською літерою N, як North англійською, і південний полюс. Йому дісталася літера S – South. А ось магніта з одним полюсом не буває. Навіть якщо розрізати магніт навпіл, буде два менших магніти з північними і південними полюсами. І вони будуть взаємодіяти. Перевірмо, як саме. Два північних полюси магнітів відштовхуються, як і два південних. Натомість північний і південний полюси магнітів притягуються один до одного. Спостерігаємо магнітне явище, що спричинене магнітною взаємодією тіл. Зробімо висновок. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються один від одного, а різноіменні притягуються. Нічого не нагадує? Так само поводяться на електризовані тіла, тільки замість полюсів – заряди. Наша планета також має власне магнітне поле, за яке відповідає рідке зовнішнє ядро Землі. Тож ти живеш на величезному магніті. І як будь-який магніт, Земля має два магнітних полюси – північний і південний, які розташовані поблизу протилежних географічних полюсів – південного і північного відповідно. Магнітом є стрілка компаса, а отже, магнітне поле Землі не залишається для неї непоміченим. Поміркуй, до якого магнітного полюса Землі буде притягуватися північний полюс стрілки. До південного магнітного полюса Землі, адже притягуються різноіменні полюси, тому й кажуть, що стрілка компаса вказує напрям на північ. Так, компас вже не одне тисячоліття допомагає людям орієнтуватися на місцевості. А ось птахи щороку літають у теплі краї і повертаються назад без жодного компаса. Точніше, компасом їх нагородила природа. Так само, як і кажанів, бджіл, черепах, акул тощо. Адже вони володіють магніторецепцією, здатністю відчувати магнітне поле, завдяки чому вони орієнтуються в просторі.
Магнітне поле Землі, наче щит, захищає живі організми від нищівного сонячного випромінювання. На Сонці спостерігається електромагнітна активність різної сили. Наприклад, відбуваються сонячні спалахи. Внаслідок цього виникає сонячний вітер – потік заряджених частинок, що виділяється із сонячної корони. І хоча Сонце розташоване на відстані приблизно 149 мільйонів 600 тисяч кілометрів від Землі, процеси, які на ньому відбуваються, впливають на нас. Заряджені частинки від Сонця швидко поширюються в усіх напрямках. Потрапили б і на Землю, якби не захист магнітного поля. Під час зіткнення із зарядженими частинками магнітне поле Землі різко збурюється. Так виникає магнітна буря – тимчасове сильне збурення магнітного поля Землі, спричинене дією сонячного вітру. Тривати магнітні бурі можуть до 3 днів. Протягом цього часу можуть виникати проблеми в роботі електромереж і електроприладів, мобільного зв'язку, навігаційних систем, компаса. Навіть можуть бути відкладені рейси літаків. Магнітні бурі впливають і на самопочуття людей. Наприклад, можуть спричинити слабкість, головний біль, запаморочення. Як же підготуватися? Як і до непогоди, зміцнюй організм. Дотримуйся здорового способу життя. Повноцінно харчуйся, висипайся, не забувай про фізичну активність і відпочинок. Коли ж частинки сонячного вітру потрапляють у верхні шари атмосфери Землі, відбувається неймовірно красиве явище – полярне сяйво, яке ще називають авророю. Запам'ятай! Бувають постійні, тимчасові магніти і електромагніти. Постійний магніт протягом тривалого часу зберігає магнітні властивості, а тимчасовий – проявляє магнітні властивості під дією сильного магнітного поля. Електромагніт лише під дією електричного струму створює магнітне поле. Магнітні явища – явища, що спричинені магнітною взаємодією тіл. Магніти мають північний і південний полюси, які позначають літерами N і S відповідно. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються один від одного, а різноіменні – притягуються. Земля має власне магнітне поле. Північний і південний магнітні полюси Землі розташовані поблизу протилежних географічних полюсів – південного і північного відповідно. Магнітна буря – тимчасове сильне збурення магнітного поля Землі, спричинене дією сонячного вітру. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!